вона спускається на парашуті, втикається оцим датчиком. І коли він зайшов в ґрунт, то оця міна не підпускає до себе ближче, ніж на 15 метрів. І зняти її, і підійти неможливо. І знищити на місці. Так, про одну з мін, яку використовує російська армія в Україні, розповідає заступник начальника піротехнічної частини Хмельниччини Олег Савіцький. За його словами, ця міна – одна з новітніх, вона протипіхотна. Олег Савіцький показує також інші види. Каже, росіяни скидали міни-пелюстки просто на вулиці українського міста. Вони не дивилися куди, вони просто хаотично розкидали по вулицях. Це все з гелікоптерів, з систем реактивних. Вилітають касетні, скажімо так, і розкидаються, і в касетах їх дуже велика кількість. Міна доволі небезпечна, що може і дитина наступити, і воно спрацює. Олег Савіцький тричі був на ротації протягом повномасштабної війни. Розміновував звільнені українські території. Розповідає, загалом 5 місяців працював на Чернігівщині, Харківщині та Донеччині. Дуже велика кількість ділянок території була замінована, а саме знаходились там і розтяжки, і міни протитанкові, протипіхотні. Касетні боєприпаси. Піротехнік каже, міни шукають з металошукачами. Використовують для захисту каску та бронежилет. Такий важить 10 кілограм. Клас захисту 6, в принципі, з захистом йде і плече, є захист, відповідно, паха, є захист шиї. Якщо навіть сапер буде знаходитися в всьому, скажімо так, в захисті, то якщо зірветься, наприклад, протитанкова міна, то його це не спасе. Протитанкові міни російські військові ускладнюють, каже Олег Савіцький. За його словами, при знешкодженні таких в Україні гинули сапери. В пластиковому корпусі знайти тяжко, прилад її майже не бачить. Ставлять під підривник, сюди ставлять елементи такі, що їх не можна ні здвігати, вона спрацьовує несанкціоновано. Ти все зробив правильно, але все рівно вона зривається. Олег Савіцький розповідає, окупанти заміновували поля, городи і будинки мирних жителів. Попадалося і на печах, в частних будинках гранати. На вулицях могли знаходитися протипіхотні міни в самих населених пунктах. Біля цвинтарів були люди, які не дослуховувалися, їхали в поле, щось там хотіли обробляти. Чи йшли в лісовий масив і підривалися. До повномасштабної війни Олег Савіцький на Хмельниччині знешкоджував снаряди часів Другої світової. За його словами, заміновані території під час російсько-української війни так само будуть небезпечні десятиліттями. То ж саме, якщо показує Друга світова війна, що ті залишки є небезпечні, то в тих так же саме. Вони зараз навіть небезпечніші, тому що вони тільки, наприклад, пройшли канал ствола, але вони не вибухнули. Олегу Савіцькому 32 роки, 7 з них чоловік працює сапером. У березні, каже Олег, разом із колегами знову поїде розміновувати звільнені від росіян українські землі. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.